Біля вертепу облаштували фотозону, а зі сцени лунали колядки. Саме так вчора на різдвяному ярмарку у центрі міста відзначали католицьке Різдво хмельничани. Послухати традиційні різдвяні пісні зібрались не лише християни західного обряду, які відзначають Різдво Христове 25 грудня. Хмельничанин Ігор також прийшов на концерт «Від Різдва до Різдва», який організували Духовна Рада Хмельницького. Свято світло Різдва, тому я тут. Це світло свято, яке приносить кожному радість, кожному якийсь душевний спокій і ще одний повід для того, щоб зустрітися з рідними. Родзинкою концерту була лялькова вистава «Різдвяні історії» дитячого лялькового театру «Сонечко» Римо-католицької церкви «Парафія Христа Царя Всесвіту», розповідає одна із організаторів дійства Юлія Мусієнко. Родзинкою це була Духовна Рада. І саме оцей ляльковий театр, який показував виставу, дуже красиво. Тому що чому? Тому що грали діти. Влаштовувати такі концерти вже стало традицією для Хмельницького, розповідає Юлія Мусієнко. Традиційно в новорічні різдвяні свята ми проводимо 25 грудня на католицьке Різдво, ми проводимо завжди такі вітання. От. І завжди на ці концерти ми долучаємо, запрошуємо Духовну Раду міста Хмельницького. Розпочинали ми з Народного аматорського ансамблю «Народного танцю «Веселка» – це міського будинку культури. А далі дуже красиво співали польський ансамбль «Мазури», які співали суто польські колядки. Встановили вчора ввечері на вулиці Проскурівській і різдвяний вертеп. Шопку використали минулорічну, на яку було витрачено з міського бюджету 25 тисяч гривень. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Цьогоріч її реконструювали, додали очерет, полагодили ілюмінацію та пофарбували фігури. На це було витрачено 4 тисячі гривень, додає чиновник. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.